Усім привіт! На вулиці ніченька, а я думала знімати відео. Ну, не було можливості в день, але я собі поставила за ціль сьогодні зняти відео про свої рінхостілі з гіантеї. В мене їх є 4 штуки, всі різного віку і усі різні. Почнемо з самої, та, що в мене сама, скажімо так, сама перша з'явилася. Але вона все одно саме молодша по віку. Це є Рінхостіліс гіантея варрет насіп. Це є Мікі Орхід. Я її отримала того літа. Отримала її того літа. Ринг був зовсім, поставлю її, щоб я не згадувала на своє місце. Ринг був зовсім маленький. Він був маленький, ось такий, як ось цей. Оце от поруч. Тобто розмір один і ціль. Як ми назвали її мікроба. І нічого, він виріс. Хотілося б, правда, швидше, але нічого. Росте він в мене на сонячному підвіконнику, там, де мої катвеї, от видно пігментація. Почуває він себе досить таки прекрасно. Посадка кора середньої великої фракції. І зверху трошки моху. Ось такий от прозорий горшок. Видно, що коріння є. Десь тут, бачите, от корінчик виліз. І сподіваюся, що він скоро розкуклиться, бо на носі весна. Ну, це ось цей. Наступний. Наступний це є Ріг'янтей Бар Оранж. На себе, на сіп. Його отримала я, тут вже вказана в дата, отримана 5.09.20, тобто в 5 вересня. Цього року, щоб цієї осені, що була. Ну, фактично він старший. В мене вдома самий перший цей. Цьому цей в мене вже 2 роки. І от виходить цей. Він прийшов, ну, десь такого от розміру, як цей попередній. І він фактично, не знаю, з чим це пов'язано, росте як на дрожжах. У нього досить таки потужний темп росту. Не знаю, від чого це залежить. І він прийшло без оцих 2 листків, і ці листочки були наполовину менші. І ось зсерединки йшов ось цей от маленький листочок. Тобто виросло 2 листки, і оці крила війшли, щоб ви бачили, бо це зараз на відео, бачите, який він. Тобто його розмах крил досить таки виріс. Так само в мене тут такий самий прозорий горшочок. У мене тут звичайна кора обім, трошечки більше вугілля. І тут навіть немає моху. Ну і корінці, бачите, досить таки непогано. І ось один і знову різав листочок. За цей рінг зовсім недавно я знімала відео. До речі, мені треба відписати на підсумку, коли я його отримала. Він був досить таки непогана коренева система. Гарні крила, був без тургору. Можете, якщо кому цікаво, передивіться попереднє відео. Тепер можна подивитися. Він відновив свої крила, справив свої листочки, відновив свої крила. Вони отьоки, майже ті, що були, посходили, зійшли. Ще чуть-чуть лишились на цьому нижньому листку. Ну, я думаю, що він так і залишиться, напевно. Але вони досить таки в непоганому стані. Тут я зробила трішечки інакше. Тут у мене є в цей горшочок, я впихнула кору, закріпила. Так само тут у мене кора середньої фракції, тут у мене, бачите, лава і трошки моху. Наскільки питаю, десь там всередині я дала трошки моху. Ну, поки що він почуває себе нормально. Поливаю я їх усі раз в 3 дні. Ну, вони в цих прозорих горшочках. Ну, і я думаю, що інакше, певно, не може бути. О, пакузні палички є в мій синочок. Інакше бути не може. І так, до речі, вологість у мене 60%, вдома 21,3. І ось вчора прийшов до мене Ринг. Ви знаєте, я вже який раз переконалася, що наші бажання, якщо чогось дуже сильно хотіти, наші бажання реалізовуються. І я хотіла ось цей Ринг.
не то, що саме цей. Я хотіла рінг, оцей от п'ятнистий, як я називаю його п'ятниста коровка. Чись мене такі асоціації, і квітучий. Ну, у нас ціни просто шалені, на них квітучі. І я його отримала, саме цікаво, і отримала його за $5. Тобто ціна, ну, самі розумієте. І він вчора прийшов, трішечки, як кажу, не можу що придиратися, бо тому що він мало того, що він квітучий, він ще і трошки були отьоки, ну це зрозуміло. За помаленьку ми вчора пили, сьогодні пили, сьогодні вже листочки трошечки повитирала і прийшов до тями. Трошечки ще є отьоки на нижньому листку, але думаю, за пару днів буде все добре. Це у нас рінг, рінг-остіліс, гігантея. От він є, картун. І ось він таку має класну пігментацію. Він прийшов до мене от фактично від дівчинки. Ну, не знаю чому. Якщо я кажу, цвітіння не моє. Вона сказала, що їй не подобається аромат. І вона мені його дасть за чисто, за символічну суму. Я погодилася. Тому я кажу, дуже часто наші бажання реалізовуються. І дивлюся, він цієї дівчинки розцвів. Вона його купила в бутонах. Він не розпустився, їй це діло не сподобалось, і вона вирішила його, ну, віддати мені, перепродати. Ну, це фактично віддати. І, ну, мені аромат подобається. Вона, перше, вона дуже гарна. По-друге, він пахне, ну, кожного свої асоціації з ароматом. Одні кажуть, що запах, як доходиш до царка, запах ладану. Інші кажуть, що насичений аромат буску. А мені він пахне гіацинтом. Не знаю, такий от насичений запах гіацинту. Дуже приємний аромат. І от видно, що ще лишилися розпуститися два бутончики. І подивимося, як він себе поведе. Ось прийшов він до мене, цей мій горшочок. Прийшов він до мене ось цьому горшку. Ось цей горшочок, вкладений в ось цей горшочок. І я думаю, якщо він у цієї дівчинки був і розпустив бутони, не відсушив, значить йому так комфортно, значить йому влаштовується вологість. І що я тоді я взяла такий от прозорий горшок, ну, понятно, має бути все штон. І в цей горшок ось тут я впихнула кору, впихнула лаву для вологості, раз він хоче вологості. Впихнула, бачите, от лава, і впихнула, засипала трохи, як називається, цієї глини, не знаю, як вона називається, от в мене були такі от гранули глини, бо кажуть, що взагалі, от сюди я перейшлася по сайтах, що він прекрасно відзивається на глиняні горшочки. Ну, не підходить мені вдома по інтер'єру глиняні горшочки, а теплиці у мене поки що немає. Подивимося, як він поведе себе найближчі дні по ситуації. Поки що, за вчорашній день, поки що ніяких змін я не бачу. Зробила я йому свої стандартні процедури, тобто я його обробила від всякого різного актиліком. Він підсох, потім я повитирала його листочки розчином HB101. Звичайно, це немаловажно. І все. А, ледь не забула, тут так само у нас є всередині, я трішечки дала коріння паприці для вологості. Отут всередині горшочок. Я не можу його показати, але воно там є. Його там небагато, але хай буде, хай ліпше буде коріння паприці. Воно є і зразу і органіка, і відповідно потримає трошки вологу. Бо всі додають кока-чіпси. Ну, кока-чіпси це для мене це мертве. Він, ну, тільки несе вологість, ніякого, скажімо так, ніякого органіки, тобто ніяких вітамінів, мінералів і так далі в ньому, наскільки я знаю, нема. Може, помиляюсь, але таку інформацію я чула. А наразі мала я коріння папороті, і я це зробила. Отже, своїми расюхами дуже задоволена, і в перспективі подивимося, як